И «Крымский вечер». Здравствуйте, это программа «Крымский вечер» на радио Крым Реали. С вами Эльвина Сидбулаева. И сегодня мы обсудим годовщину аннексии. Есть ли план деоккупации Крыма? Аннексированной Россией Крым на международной площадке. На полуострове слушайте нас на 105,9 FM, а также на средних волнах на частоте 648 АМ. Трансляции наших эфиров смотрите на Facebook и YouTube страницах Крым Реали. Задавайте свои вопросы, комментируйте. У вас есть шанс попасть к нам в эфир по телефону. Бесплатный номер для звонков из Крыма 8 800 10 06 926 и номер телефона для жителей материков Украины 044 490 29 05. Мы начинаем. Интервью в эфире радио Крым Реалии. И в нашей студии уже есть гость, народный депутат Украины от партии «Слуга народа» Ирина Верещук. Добрый вечер. Витаю. И я напоминаю нашим слушателям и зрителям на Facebook и YouTube страницах Крым Реали у вас есть шанс попасть к нам в эфир и звоните нам по телефонам 8 800 10 06 926. И это для жителей Крыма и для материковой части Украины. Звоните 044 490 29 05. Ирина, 6 лет тому назад началась аннексия Крыма. Именно сегодня, 28 февраля, только уже 2014 года, был захвачен Симферопольский аэропорт. Как вы узнали о том, что произошла аннексия? Где вы в этот момент находились? Якщо мені не зраджує пам'ять, саме 20-21 лютого перші події, що відбувалися в Криму, я побачила з азербайджанського телебачення. Я тоді перебувала саме в Баку на запрошення азербайджанської влади щодо подій Ходжали, тобто як вони вважають, трагедія Ходжали, так. І, власне, я це побачила, була шокована тим, що відбувається. Крім того, ви пам'ятаєте, були події на Майдані, ці перші дні, ці і 21, 22 лютого, ми потім бачили виступи, так, коли і кримські татари піднялися як рух опору, так, і ті перші смерті, я пам'ятаю, так, коли люди загинули. Це був звичайний шок, але я пригадую, коли я розмовляла з азербайджанськими політиками тоді, в 14-му році. І це були політологи, це були серйозні міжнародники, тобто які мають визнання, є докторами наук. Вони не вірили, що Росія може це зробити. Попри те, що мають проблеми з Російською Федерацією через Нагірний Карабах, вони знають, як це все відбувалось в 90-х роках, мають біду з окупованою частиною території своєї азербайджанської. Вони казали, ну хіба він не розумний? Як він може це зробити? Це буде його смерть, це його політична смерть. Цього відбутись не може. Це точно санкції, це точно світова спільнота не потерпить. Це неможливо. І дивіться, 6 років і ми маємо на сьогодні анексію Криму. Так, ми маємо санкції, так, світова спільнота цього не потерпіла. Звичайно, я ніколи не можу навіть собі в страшному сні подумати, що хтось може зняти санкції за анексію Криму. Ну, тобто США, да, чи Великобритания. Да, о санкциях мы поговорим в течение часа. Ирина, а у вас были друзья в Крыму? Может быть, есть в Крыму друзья, которые рассказали о тех нарушениях прав человека? Ні, у мене як друзів не було, але попередній мій досвід, у мене були міські голови Бахчисараю, зокрема, який зараз там залишився. Ми попередньо за півроку до анексії були разом у США. Нас запросили за програмою Open World молодих лідерів, міських голів, і в тому числі з Криму. І ми полемізували, я бачила діаметрально протилежні погляди, але ніколи не могла подумати, що люди, які є міськими головами, обрані на всеукраїнських виборах місцевих і зможуть отак перейти на сторону ворога, віддати свої міста, прийняти присягу чужої країни. І я тепер, відмотуючи назад, розумію, що вони до цього готувалися. Так хто цей чоловік? Пам'ятаєте його? Міський голова Бахчисараю, я просто зараз вже забула його прізвище, і мені дивно було, я йому писала, коли це трапилось, що ви робите? Так не можна, ти ж міський голова, ти ж як найперше маєш розуміти, там проживають кримські татари, ну невже ви так можете зрадити? Ну, на жаль, питання повисло в повітрі. А когда вы последний раз были в Крыму?
напомнить? Після анексії жодного разу. Це моя принципова позиція. Я ніколи туди не поїду. Я впевнена, що Крим повернеться, і от тоді я поїду в Крим. Крим – це Україна. Как вы считаете, украинцы, которые живут на материковой части Украины, должны ездить в оккупированный Крым? Ну, дивіться, я тут розділяю. Справді є проблеми, бо люди асимільовані, люди залишили сім'ї, в когось залишились брат, сестра, в когось залишились хворі батьки. Хтось просто не міг виїхати, але хоче не втрачати зв'язок з материковою Україною. І тут я не можу їх засуджувати. Інша справа, коли українці їдуть навіть з Західної України просто відпочивати, залишати гроші агресору, тобто піднімати їхню економіку, фактично допомагати, колаборувати з окупаційною владою. Оце мені не втямки. А так, звичайно, що я розумію, що є життєві проблеми. І, напевно, люди, які їдуть, перетинають кордон, напевно, мають на це підстави. И хочу напомнить, что 26 февраля произошла аннексия Крыма. Але офіційна дата вважається саме 20 лютого, так? 20 лютого, але... Тобто, бо є різні... Зараз, ви бачите, маємо проблему. І нещодавно я, як очільник групи з гібридних загроз, це питання ставила на засіданні такої групи. Коли є офіційна дата анексії Криму? Якою датою вважати? 18 лютого, 20, 28, бо є ж різні дати, так? Коли звернулись, коли провели референдум, коли визнали суб'єктом Російської Федерації, що є тією датою? І у нас зараз дійсно з понятійним апаратом проблема. Коли ще в принципі по Криму проблеми немає, це анексія, це окупація, то як визнавати те, що відбувається на Донбасі, досі ми так блукаємо у трьох соснах, як називати тих сепаратистами, бойовиками, терористами і так далі, цілий перелік так, назв. А я вважаю, що нам треба уже за 6 років було навести лад. Що відбулося насправді в лютому 2014 року, як початок російсько-української війни? Вот на форуме ОХО в Крыме, который проходил именно посвящен годовщине аннексии Крыма, выступил и лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Он подчеркнул, что в Крыму установлен режим, напоминающий худшие годы коммунистического режима, и отметил, что там остается достаточно количество патриотов, которые думают о будущем полуострова и его деоккупации. Давайте послушаем, что сказал Мустафа Джемилев. Я призываю всех сменить страх на презрение к оккупантам со всеми вытекающими из этого принципами мирного, ненасильственного сопротивления оккупации. Есть на Востоке мудрая пословица: больше всего дорожит своей шкурой тот, чья шкура ничего не стоит. Я уверен, что в Крыму достаточно патриотов, которые думают не о своей шкуре, а о будущем своего полуострова, будущем своих детей. Слава жить верным патриотам Крыма, слава Украине! Прокомментируем слова Джемилева чуть-чуть попозже. У нас уже есть звонок из Крыма. Добрый вечер, представляйтесь и задавайте вопрос. Доброго вечора вам. І пані Верещук, я її часто дуже бачу по телебаченню на прямому. Вона така пряма, говориться, жіночка, мені подобається, я постійно смотрю прямий, мені дуже подобається. Я скажу, я проживаю в Криму вже з 73-го року, і мені вже 65 років. Все, я вам скажу, я це бачив, як це все робилося, як творилося, як захватували, як по селі їздили тігри, по селі їздили ці тігри вже всі, я все бачу. Я вам скажу, в першу чергу, треба що, армію піднімати, щоб не було цих менше злодіїв тих було, от там же, які п'ята колона там. І треба робити, везде кореспонденти, мені дуже подобається, як вони везде висловлюють свою думку, розказують, розоблачаються і злодіїв. А в Криму люди дуже стало, не те стало, люди вже повністю бояться друг друга. Ну, що везде оце ФСБ, КГБ, оце все працює. Ви знаєте, а багатько людей ждуть і чекають. Я одної жіночки спитав, вона майор поліції, я спитаю, вона татарочка, як ви там, що, ви вже зрадниця? Я, говорю, осталося для того, щоб допомогти нашим. От так. І багато воєнних, то ж саме. Підуть наші, ми поможемо, ну куди не дінуться. Ви знаєте, все буде в порядку. Головне, не забувайте за Крим, говорити, це щоб знав той, що там сидить в Кремлі, що Крим є Крим, це є Україна. Тільки так, більше ніяк. А пані Верещук, хай більше говорить.
І в армію треба вложувати гроші, гроші і гроші. Буде сильна армія, тоді будуть боятися ці московіти нас. Спасибо вам огромное. Это звонок был из оккупированного Крыма. И, кстати, подтверждает слова Мустафа Джемилева о том, что там достаточно патриотов. Ирина, вначале хотелось послушать ваш комментарий по поводу высказывания гостя. Я можу лише тільки подякувати і за позицію, і за таку стійкість, і за мову українську. Дивіться, як люди гарно розмовляють. Вам важко, але ви тримайтесь, ми разом з вами, ми вас не залишаємо, ми пам'ятаємо. Це наш святий обов'язок кожного політика, який йшов до влади і обіцяв, що він зробить все від нього залежне, ми будемо це робити. А как Украина, как государство, может поддержать граждан, которые живут в оккупированном Крыму? Дивіться, я зараз можу засвідчити, бо є членом міжвідомчої групи, яка зустрічається з Кабінетом міністрів на регулярній основі, проводяться зустрічі на рівні прем'єр-міністра, міністрів, міжвідомчі групи, міністерства, і ми якраз окремим пакетом, окремим завжди обговоренням обговорюємо анексію Криму, і які, власне, йдуть просування. Йдеться про паспорти, йдеться про визнання дипломів, так, йдеться про інші, так би мовити, реальні побутові речі, навіть про КПВВ Чонгар, так, облаштування, навіть про ці адміністративні зони, як полегшити перетин для тих, хто український громадянин і перетинає, власне, адміністративну межу тимчасову. І це ті оперативні питання, які треба вирішувати. Абсолютно погоджуюсь, що стратегічно наразі ми маємо лише дипломатичний і міжнародно-правовий шлях. І в даному випадку теж є співініціатором законопроекту щодо створення спеціального національного агентства при Кабінеті міністрів чи у складі Кабінету міністрів, який буде готувати консолідовану претензію до Російської Федерації за те все, що вона зробила в Криму, а йдеться про міжнародні правові угоди, тобто порушення таких, і фінансові, і так далі, стягнення, усі види стягнень, усі види позовів, які тільки можна, і які можна буде на цей час зробити, ця агенція буде займатися. А когда будет создана это агентство? Вже законопроект зареєстрований. Як тільки ми завершуємо питання щодо землі, ну, власне, 2178-10, бо заблокували наразі розгляд інших законопроектів, він першочергово буде розглянений у першому читанні. Я переконана, буде 300 і більше голосів. И у нас еще есть звонок. Добрый вечер. Задавайте вопрос. У нас в эфире Ирина Верещук, депутат от «Слуги народа». Добрый вечер, милые дамы. Я крымчанин. Сначала позвольте, я хочу ответить вам звонившему товарищу насчет украинской армии. Если бы он бы дружил бы с головой, он бы знал бы, что сколько зайца не тренируй, вооружай, медведь все равно будет сильнее. Это по поводу могущества будущего могущества украинской армии. А теперь вопрос к пане Верещук. Вот прошло 6 лет, как Крым перешел в Россию, а вы до сих пор ничего ведь не поняли Крыма. У вас за 6 лет вы ни разу не обратились к русскому народу Крыма, который абсолютное большинство. Для вас Крым это татары. Не понимаете, насколько у вас позиция близорукая и ни к чему не ведущая? Спасибо огромное за ваш вопрос. Спасибо. Я вам коротко відповім, шановний пане. Дивіться, Крим нікуди не перейшов. Крим анексувала Російська Федерація. Давайте будемо дотримуватись міжнародно визначених дефініцій. Це анексія Криму Російською Федерацією. Це перше. А тепер щодо Збройних сил і щодо армії. Ви знаєте, Радянський Союз мав найсильнішу армію в світі. Ви пам'ятаєте, все, гонка озброєнь. Лякали цілий світ. І де сьогодні Радянський Союз? Я ні на що не натякаю. Дякую. И в связи с годовщиной аннексии Крыма президент Украины Владимир Зеленский подписал указ о Дне сопротивления оккупации Автономной Республики Крым и города Севастополь. Что дает этот указ, Ирина? Ну, найперше, це символічний акт, і я вважаю дуже правильно, що президент Зеленський підписав такий указ. Як ви пам'ятаєте, він був розроблений ще за каденції Петра Олексійовича Порошенка, але чомусь йому рука не піднялась підписати цей указ. Дякуємо президенту Зеленському, підписав. Ви бачили, як реагувала інформаційна спільнота, назвемо це так, Російської Федерації. А отже, ми все зробили правильно. Те, що як було сформульовано, я була учасником дебатів, я чула, що можна було так, а не інакше, але тим не менше ми маємо уже дату, закріплену в нашому історичному календарі, це День спротиву окупації Криму. Безвідносно, чи кримські татари, чи інші національності, всім тим
в пам'ять і відзнаку, хто боровся проти анексії Криму. А почему, на ваш взгляд, вот в указе не прописано, кто именно субъект, да, кто именно аннексировал Крым? Ну, я не можу відповісти, бо не була під час дебатів, коли такий указ писався. Я думаю, що десь думали, як правильно сформулювати, але тим не менше ми маємо в інших законодавчих документах, що Росія агресор, що Росія анексувала Крим, і тут навіть міжнародні резолюції ООН, ну, тобто не знаю, чи варто множити у кожному указі, але тим не менше добре, що указ є. И также уже есть реакция пресс-секретаря российского президента Дмитрий Песков. Он вообще прокомментировал День сопротивления оккупации Крыма и Севастополя. В частности, он отметил, что мы с такой формулировкой категорически не согласны и считаем, что это никоим образом не соответствует действительности. А вот нужно все-таки узнать реакцию именно крымчан, которые расскажут, что стало причиной решения. Как вы считаете, Ирина, вообще нужно ли реагировать на такие заявления со стороны России? Ну, тут уже до диспозиції президента і нашої дипломатичного відомства, так, тому що дійсно вони би мали відреагувати, я вважаю, але тим не менше, дивіться, пан Пісков коментує так багато і так часто те, що робить українська сторона, що я думаю, що кожного разу то Сурков, то Пісков, то Іванов, то Патрушев, то Путін, давайте, ну, будемо щось робити. От підписали указ, і хай вони коментують, а не ми, а нам своє робити і ділами, а не словами, власне, коментувати, перепалки вступати. Ну, давайте ще з Марією Захаровою буде. Вона часто любить щось прокоментувати, так, когось щось назвати і дати якусь оцінку. Власне, я вважаю, чим менше буде піскових в нашому дискурсі, в нашому інформаційному полі, тим краще для нас і для нашої особистої гігієни. Спасибо вам, Ирина. Мы встретимся через несколько секунд. У нас в гостях Ирина Верещук, народный депутат от «Слуги народа». 21 сентября 2015 года вы впервые услышали «Радио Крым Реалии», а мы впервые вышли в эфир. Каждый день мы готовим новости, ток-шоу и авторские программы. И все потому, что крымчане имеют право знать. И у крымчан есть шанс попасть нам в эфир по телефону бесплатный для Крыма 8 810 06 926 и для жителей материковой Украины 044 490 29 05. И у нас есть уже телефонный звонок. Добрый вечер. Представляйте, задавайте вопросы. Доброго вечора, Максим, Феодосія. Коли я почув того пана про його аналогію з Медведем, який завжди сильніший зайця, тут же пригадався Радянський Союз, але ваш гість вже напомнив про нього. У Радянському Союзі було щось там, чи ні то 50 тисяч танків, ні то 70 тисяч танків. І хотілося б того пана спитати, про який аналогію з Медведем провів, скільки з тих танків виїхало захищати той Радянський Союз, і взагалі, чи де він був, коли той Радянський Союз валився. Так що, думаю, що не варто вважати Медведем, а варто вспомнити слова того ж Леніна про колоса на глиняних ногах. Дякую і сподіваюся, що Україна живе, буде жити і колись повернеться до Крима. Чекаємо. Дякую. Спасибо вам, Ірина. Дуже гарно. Україна колись повернеться до Криму, а Крим повернеться до України. І все буде добре. Я дякую вам за вашу позицію, пане. И поговорим о деоккупации. Уже политическая партия «Голос» предоставила свой план по возвращению оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей, а также полуострова Крым под названием «Голос разума. Стратегия холодной деоккупации». Давайте послушаем, что сказал Святослав Вакарчук, лидер партии «Голос». До окупації холодною, тому що маємо надію, підкреслюю, не впевнені, але маємо надію, що саме таким способом, без гарячої фази, ми можемо наблизитися до розв'язання складної проблеми відновлення територіальної цілісності України в повному обсязі. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що і Донбас, і Крим – це невід'ємна територія України, і ми не можемо розглядати їх відірваними одне від одного. І, боронь Боже, не маємо права, як дехто зараз починає вкидати простір, розмінювати одне на одне. Це неприпустимо. Мінські угоди розмивають український суверенітет. Тому що так, як вони записані, якщо виконувати їх, якщо дотримуватись їх виконання, Україна не отримає мир на своїх умовах. Вона отримає мир на умовах агресора, на умовах Росії.
Ирина, как вам такой план? Согласны ли с планом «Голоса»? Дивіться, я почитала цей план, дійсно, безпосередньо Криму стосується 8-й пункт чи 8-ма частина цієї стратегії, який передбачає включення до порядку денного нормандського формату питання звільнення Криму. Ну, скажу відразу, якщо ми пишемо такий пункт, то ми маємо пояснити, як саме це зробити, тому що, якби це було можливо, я далека від думки, що пан Порошенко би цього не зробив. Я не думаю, що він зумисно не включав нормандський формат ані в Мінський, ані в нормандський, ані в жодний інший питання Криму. Я думаю, тому що це було неможливо ні на той час, ні, на жаль, на сьогоднішній. Тим не менше, має бути розроблена стратегія звільнення анексованого півострова, яку Україна узгодить з західними партнерами. Погоджуюсь, має бути розроблена стратегія, яку ми узгодимо. Також пропонується створити і ухвалити системні законопроекти про окуповані території. Погоджуюсь, підтримую, треба зробити. Про корінні народи. Також погоджуюсь. Тобто цей план містить низку здорових, абсолютно адекватних ініціатив. І в тому числі містить низку таких ініціатив, які б я хотіла обговорити з колегами, але вже на наступний тиждень, бо цей тиждень був не пленарним. А у вас, у «Слуги народа», есть план деоккупации Крыма и Донбасса? У партії «Слуги народу» чи у фракції у парламенті я такого документу цілісного не бачила. От, наприклад, як це зробив «Голос», я такого у нас чи серед наших колег не бачила. Тим не менше, я переконана, що у президента України, який зараз розробляє стратегію, яка має 5 моделей розвитку, так? Чи міститиме 5 моделей ймовірних варіантів, бо добре партії «Голос», в принципі, вони опозиційна, вони маленька партія, яка має право на свій мирний план, а президент Зеленський не має права на свій мирний. Він має право на всеукраїнський мирний план, який буде акцептовано від Криму, від Донецьку до Раверуйської чи до Луганської області Червона зірка. Ирина, вот мы видим план партии «Голоса». Планируется ли у «Слуги народа» тоже разрабатывать план деоккупации? Я думаю, що цей план буде спільний з президентським. А как вы считаете, как он будет? Донбасс отдельно, а потом Крым, либо это будет параллельно освобождение оккупированных территорий? Как ви видите? Ну, черговість, зрозуміла, є, ну, якби зумовлена тими об'єктивними реальностями, в яких ми сьогодні перебуваємо. Тобто ми зараз говоримо про нормандський формат і про мінський формат в частині деокупації Донбасу, але тим не менше, чи частини Донецької і Луганської області, якщо правильно сказати. Але тим не менше, я переконана, що план, якщо ми говоримо про стратегічний план, не тактичний, який зараз ми вирішуємо, так би мовити, мінські угоди, і що з ними робити. Це ще не стратегія, це просто те, що лежить на столі. Нічого нового воно не містить. А план стратегічний, який буде новий, точно має містити чітке формулювання, що єдиним джерелом агресії є Російська Федерація, і ми не можемо відділити Крим від вирішення питання на Донбасі. Тому що, якщо ми так тільки зробимо, це те, чого хоче Росія, а ми цього допустити не можемо. Ми не можемо винести Крим з будь-якого плану. Навіть якщо етапність і черговість виконання завдань, які будуть перед нами стояти, дійсно буде починатися саме з Донбасу. И вот на форуме Age of Crimea, который, повторюсь, был посвящен Дню сопротивления Крыма российской оккупации, президент Украины Владимир Зеленский выразил надежду на освобождение всех незаконно удерживаемых украинских граждан, а также и крымских татар. Он подчеркнул, давайте предлагаю послушать, что он сказал. Нам вдалося повернути дійсно багатьох наших громадян в Україну. Серед них і кримські політв'язні Едем Бекіров, Олександр Кольченко, Володимир Балов і Олег Сенцов. Останній, до речі, Олег подарував мені банку, яку тримав у російській колонії. Ми домовились з ним заповнювати її бірками інших звільнених наших політв'язнів. Сьогодні нам вдалося повернути додому 111 громадян України. Я оптиміст, але вважаю, що банка поки що наполовину порожня. А тому щодня ми робимо все заради звільнення кожної нашої людини. Повернення Криму до України – це не просто моя мета як президенту, або позиція як громадянина України. Це не тільки наша спільна мрія, це запорука безпеки на планеті. Цей день обов'язково настане. І наш чемпіон Олександр Усік проведе бій у Судаку, Джамала дасть концерт у Коктебелі, Олег Сенцов презентує нову стрічку в Ялті. А Меджліс кримсько-татарського народу зможе повернутися до себе, до Симферополя, на вулицю Шмідта, будинок номер 2, у свою рідну та законну будівлю. Ирина, как вы считаете, когда все это произойдет, когда мы услышим голос Джамалы в Крыму,
в українському уже Криму. Ви розумієте, Меджліс що буде безвідповідально і Усіка. зараз називати точну дату, або бодай би примірно, а я людина відповідальна, я хочу, щоб ті, хто нас слухає, точно вірили і знали. Бо я дійсно переконана, 100% переконана, що цей день настане, і він точно настане за нашого з вами життя. А тому я думаю, що він в осяжній перспективі, все залежить теж і від міжнародної повістки дня. Ви бачите, як змінюється ситуація по Сирії, наприклад, так? Ми зараз маємо, добре, не будемо зараз заглиблюватись, бо це не є тема сьогоднішньої передачі, але тим не менше все змінюється. А ми маємо бути готові, якщо такі зміни настануть, використати ситуацію, і це вікно можливостей не має для нас зачинитись. От це, що я хотіла сказати. И Зеленский отметил по поводу обмена удерживаемых в России, в оккупированном Крыму граждан Украины. Что вам известно по этому поводу? Формируется кто это, как это будет выглядеть, что вам известно? Так, я знаю, що президент Зеленський окремо виокрем, власне, тих людей, які утримувані в Криму. Він про них чітко говорить на зустрічах з російською стороною, з ворожою стороною. Він говорить про це з Ангелою Меркель, з Еммануелем Макроном, з Реджеп Таїп Ердоганом, який теж допомагає, власне, зробити все від нього залежне, аби люди, які є ув'язнені на сьогодні в Криму, повернулися до України. А також варто зазначити слова Майка Помпео. Це теж дуже важливо, щоб США, як наддержава, яка може стримувати агресію Росії, яка в принципі це робить через санкційний пакет, так сказав: світ ніколи не забуде російського вторгнення в Україну, яке триває. США засуджують незаконні дії Росії в Криму, її агресію проти України на Донбасі та зберігатимуть чинними санкції Росії проти Росії, допоки вона не поверне Крим під контроль України і повністю не виконає свої зобов'язання в рамках Мінських угод. Тобто він чітко каже, що ніколи США не змінять своєї політики щодо Росії, поки вона не поверне Крим. І це дуже важлива заява. Ирина, смотрите, рано или поздно в Украине закончатся люди, на которых можно будет, скажем, обменять, да, и вернуть наших граждан. Тогда чем Украина будет, что будет делать Украина тогда? Міжнародно-правові інструменти, позови до міжнародних судів про утиски і про порушення фундаментальних чи основних прав і свобод людей, які зазнали тортур. Це різні види позовів, які можна подавати, і в тому числі до Кримінального суду в Гаазі щодо незаконного затримання, утримувань, катувань і так далі, з вимогою відпустити, з вимогою повернути українських громадян на українську територію. Меджлис выступал за то, чтобы вот Крым появился в повестке международной площадки, международных переговоров, как и Донбасс. В частности, мы упоминали и нормандский формат, да, и в минских договоренностях говорят о Донбассе. Как быть с Крымом? Есть ли площадка для Крыма? Поки немає. Поки немає площадки, і я розумію, що на це є об'єктивні причини. Я розумію, що ні Петро Порошенко, ні на сьогодні Володимир Зеленський не може знайти цієї модальності перемовин, так, цих людей і тих лідерів, які готові взяти на себе і посередництво, і бути стороною в перемовинах з Росією по Криму. І я маю на це відповідь чому. Не тому, що лідери не хочуть. Напевно, вони б хотіли, тому що це глибокі і попросту кричущі порушення саме міжнародного права, коли ми говоримо про анексію Криму, так? І тут однозначна позиція світової спільноти, не вважаємо Нікарагуа і ті, хто проголосували за. Ми розуміємо, що наскільки це релевантно, але тим не менше. Росія не йде. Росія абсолютно не погоджується на жодний контакт щодо Криму. І, звичайно, що примус через санкції, примус через втрату гегемонії, через геополітичну ситуацію, звичайно, має місце. Але, напевно, ще не той час, коли можуть знайтись сили у світовій спільноті, на світовій арені і мапі, які б змогли примусити Росію сісти за стіл перемовин по Криму. Но мы уже видим шестой год, да, аннексии Крыма, и мы слышим из оккупированного Крыма и украинский голос, и вопросы, и то, что граждане Украины ждут Украину в Крыму. Что делать им? 6 лет прошло. Жити, вірити і працювати. Я розумію, що наразі ситуація дуже складна, тому що діти йдуть до російських шкіл, діти йдуть і отримують освіту в закладах освіти Російської Федерації, паспортизація, так, повна мілітаризація і всі решта негативні явища, але тим не менше. Ми маємо чітку позицію щодо того, що Росія є
несе повну відповідальність за все, що відбувається на сьогодні на українському Кримському півострові. І, звичайно, що з часом, коли позови і їх кількість стане такою, що дійсно стане критичною масою, Росія змушена буде сісти за стіл перемовин. Я в цьому переконана. Я переконана, що якби ми ці 6 років витратили на те, аби консолідовано формулювати позицію в міжнародно-правовому полі, так, і якби ці позови, а тут абсолютно виграшні справи. Ми з вами неодноразово про це говорили на інших форматах, коли ми полемізували чи дискутували, як можна знайти площадку. Примус через позови. Повірте, коли б вона побачила, що мільярдні суми, які вона має заплатити, і платитиме за порушення не тільки прав, а і експропріацію наших національних підприємств. Так? Ми говоримо про шельф Чорного моря, ми взагалі говоримо про все, і акваторію, і незаконне будівництво мосту. Разом з санкціями, повірте, Росія не має такої подушки безпеки і не має такої резервної подушки фінансової, щоб довго це витримати. Її можна змусити, звичайно, не військовим шляхом. И продолжая тему, Крым на международной арене, министр иностранных дел Вадим Пристайко уже анонсировал встречу глав МИД стран нормандского формата, и состоится она, по его словам, через месяц. Как считаете, внесут ли Крым в повестку дня? Спроба точно буде. Українська сторона зробить таку спробу, і я про це знаю, але не знаю, чи вона увінчається успіхом, бо ви розумієте, що з цієї сторони так, наші друзі-партнери, союзники, але теж вони зважають на позицію Росії. Ну от я дивлюся, наприклад, лист, чи перелік осіб, лідерів, які приїдуть на 9 травня святкувати до Москви разом з Путіним День перемоги. Ну і серед інших я розумію, чому приїде Ільхам Алієв, я розумію, чому приїде Пашинян, а чому їде Макрон? Для чого це? І оце треба обговорювати. Невже він думає, що це сприятиме тому, аби Росія сіла за стіл перемовин і стала більш поступливою? Я думаю, ні. Але я сподіваюся, що до 9 травня ще таки щось відбудеться, і ми зможемо натиснути, ми зможемо пояснити все-таки Еммануелю Макрону, що це точно не допоможе, якщо ми хочемо вирішити ситуацію в Європі, бо це європейська війна. И чтобы разрешить конфликт на Донбассе, есть минские договоренности, да, и ваши коллеги говорили о том, что можно упразднить нормандский формат и можно упразднить минские договоренности, да, и все-таки на одной площадке обговорить вопрос и Крыма, и Донбасса одновременно. Как вы относитесь к этому? Як добре колегам, що вони можуть спокійно подавати будь-які ідеї, то вони Китай залучали. Я зараз говорю про колег з «Голосу», бо я чую, що це, власне, вони говорять. Чи мої колеги з фракції? З «Голосу». От, власне. Як добре, що вони можуть собі дозволити так широко, знаєте, широкими мазками пройтись. А давайте ми відмовимося від нормандського, від мінського, створимо новий Будапештський меморандум, піднімемо. Зрештою, це наші країни-гаранти. Але для того, щоб так говорити, треба розуміти, що ми несемо публічну відповідальність за ці ідеї, які як політики просуваємо і намагаємось втілити в життя. А отже, чи є домовленість, чи є розуміння, чи взагалі підґрунтя для таких ідей і для таких заяв? Якщо є, давайте їх обговоримо. Хто дає таку можливість, знаєте, вільно трактувати, що ми можемо відмовитись від мінського формату. До нього прив'язані санкції. Зараз скидається, що виявляється, ні, не прив'язані санкції, мовляв, можна відмовитись. Я просто експерт-міжнародник, ви знаєте, до того, як прийти до парламенту, я добре займалася цими справами, я добре розумію, про що говорю. Ні, таки прив'язані санкції. І ми чудово розуміємо, що якщо ми зараз відмовимося від мінського формату, іншого на горизонті в такому, знаєте, недалекому майбутнього немає. І має щось дійсно трапитись, або має змінитись ситуація, аби ми могли вийти зараз з цього глухого кута. А колеги з «Голосу» мають на це право. Вы считаете, что минские договоренности помогут выйти и разрешить конфликт на Донбасі? Ні, я вважаю, що мінські угоди – це глухий кут, в якому наразі опинились всі ми. Не тільки Україна, а і Франція, Німеччина і Росія радіє з цього. А як бути далі? Рухатись в контексті мінських угод. Якщо ми зараз в квітні, якщо, як я сподіваюся, зустріч все-таки відбудеться в Берліні на нормандському форматі, не зможемо внести зміни в мінські угоди, нам треба буде переглядати або робити заяву, знову ж таки звертатись до ООН, і ми про це вже теж з вами обговорювали. Так, як ми туди прийшли в цей глухий кут, так ми звідти і вийдемо. Ми заявимо, що мінські угоди не працюють, але все відповідно до міжнародних наших взятих зобов'язань, відповідно до резолюцій ООН, які на підставі
підставі Мінських угод укладались. Проведемо тоді наші перемовини з партнерами, повідомляючи, що ми не можемо їх виконати не тому, що не хочемо, а у нас немає можливості. Росія не виконує свою частину Мінських угод, навіть в частині першого пункту припинення вогню. А отже, якщо ми цього не можемо 6 років забезпечити, то про які ще терміни має йти, щоб ми зафіксували, що Мінські угоди мертві. Але це треба робити разом, спокійно, з холодною головою, а не кидати словами, що, мовляв, ми односторонньо можемо звідкись вийти. Ми нікуди не вийдемо, бо ми потім втратимо ООН, ми потім втратимо наших партнерів і, зрештою, втратимо санкції. А у нас є інші інструменти? И про санкции еще отдельно мы поговорим. И на форуме, знаете, Зеленский сказал о строительстве 500 домов, квартир для переселенцев. Что Украина предоставит? Землю? Будет как-то финансово поддерживать, помогать? Как это будет выглядеть? Я не є посвячена в деталі цього плану, але обов'язково і точно знаю, що будуть віддані усі відповідні розпорядження щодо надання повної підтримки і сприяння, тому що справді ми маємо хороший, благородний жест, і я вважаю, що його треба підтримувати, культивувати і показувати приклад, і всьому світу розповідати, як можна вирішити питання, бодай би точково, бодай би містечково. И я напоминаю, что у нас в гостях в студии народный депутат Украины от «Слуги народа» Ирина Верещук, и у вас есть шанс попасть к нам в эфир. Можете позвонить нам на бесплатный номер для звонков из Крыма 8 800 10 06 926 и номер телефона для жителей материковой Украины 044 490 29 05. И возвращаясь к теме Крыма и крымчан, за все годы, за 6 лет аннексии Крыма и войны на Востоке почти 1,5 миллиона переселенцев из Донбасса и Крыма, в частности, из Крыма там больше 40 тысяч. И знаете, вот за 6 лет аннексии Крыма остаются крымчане нерезидентами. Вот я, допустим, и вы, у нас разные права. Например, чтобы мне открыть карточку в банке, мне нужна справка переселенца. Когда все-таки мы будем на равных? Все-таки мы граждане одной страны, однако пользуемся разными правами. Я обіцяю це питання підняти і запитати у властивих людей в Кабінеті міністрів і в тих міністерствах, які мали б це вже зробити. Я думаю, що півроку перебування на посадах було достатнім часом, аби це зробити. І якщо ні, то обіцяю сказати, коли це буде зроблено. На першій черговій зустрічі нашої зустрічі міжвідомчої в Кабінеті міністрів я це питання підніму. Це дійсно несправедливо і неправильно. Це треба вирішити якомога швидше. І коли ми зможемо у вас узнати відповідь? Я сподіваюся, що через декілька тижнів, якщо ви мене запросите, я буду готова доповісти. Спасибо вам. Ирина Верещук с нами в студии. Мы встретимся с вами через небольшое время. Вечернее шоу. Я напоминаю, что у нас в гостях Ирина Верещук, народный депутат от «Слуги народа». А жители Крыма могут нам позвонить по телефону 8 800 10 06 926 и жители материковой части Украины 044 490 29 05. Ирина, поговорим еще об крымско-татарской национальной автономии. Вот Ахтем Чийгоз, народный депутат от фракции от партии «Европейская солидарность», он выступал в Верховной Раде Крыма и призвал депутатов внести изменения в Конституцию. Предлагаю послушать и продолжим разговор. Кримсько-татарський народ перебуває під особливим тиском та репресіями. Окупанти нас назвали недоговорними. Нас часто називали українцями в Криму. Пам'ятайте це. Сьогодні ми зобов'язані відновити справедливість та посилити позицію України в питаннях звільнення Криму від окупанта, внести зміни до Конституції, визнати право кримсько-татарського народу на національно-територіальну автономію в складі України. Ми ніколи не припинимо боротьбу за Крим, за територіальну цілісність України. Крим – це Україна. Слава Україні! Это мы послушали выступление Ахтема Чийгоза в парламенте Украины. Он народный депутат от Европейской солидарности, и вы также присутствовали в парламенте и также
аплодировали, насколько мне известно. Так, весь зал встав, і мені було дуже приємно, що всі розуміють, яка проблема, і люди, які виступають, їм аплодують, тому що їхній спротив, їхній моральний такий імператив, який вони в собі носять, і оцей стержень, як він каже, росіяни назвали нас недоговорними, ну і це теж ознака, я вважаю, що треба аплодувати стоячи таким людям. Ирина, вы знаете, что такое национальная территориальная автономия? Читала побіжно і зараз поясню, що я маю на увазі. Тут така ситуація. Я поцікавилась, яка соціологія і як люди розуміють, бо зрештою ми хочемо, аби суспільство акцептувало те, що ми робимо, і тим паче, коли це стосується внесення змін до Конституції України, до нашого основного документу, який має найвищу юридичну силу. А соціологія мене не втішила. Я не бачу, що люди, суспільство загалом розуміє, про що йдеться. Замало, значить, інформаційної кампанії, замало було роз'яснень і замало на сьогодні розуміння, щоби говорити, що я можу сміливо проголосувати за національну автономію. Я поняла, Ирина. А что такое национальная автономия? Что вам известно про особенности? Це концепція створення національно-територіальної автономії кримських татар в межах України замість територіальної автономної республіки Крим, яка була утворена в 90-х роках. Це концепція, яка має бути і знайти своє відображення в Конституції України. Але ще раз кажу, щоб це стало дійсно можливим, потрібно, щоб широке коло, і я погоджуюсь з Антоном Кореневичем, який теж каже, що потрібно більше інформації, більше людей і кіл залучити. Я знаю, що на Західній Україні дуже добре підтримують національну автономію Криму, а Схід чи Центр, так, бо я дивилась соціологію. Однак абсолютно погоджуюсь, що ми маємо прийняти закон про корінні народи, ми маємо зробити все, підготовче поле, щоб потім прийняти такі зміни в Говоря о Конституції. национальной автономии, там восстановление топонимики, государственный язык, один из государственных языков – это крымско-татарский язык, и Меджлис должен принимать участие в решениях вопросов касательно крымско-татарского народа. А також квотне представництво. Квотное кримських представительство татар. 33% во власти. Да. И как вы вообще относитесь к этим изменениям, и готовы ли вы голосовать за национально-территориальную автономию, за законопроект о статусе коренного народа? Щоб відповісти ствердно, я мала би побачити цей законопроект. Я, на жаль, його в Комітеті з нацбезпеки, оборони та розвідки не бачила. На сьогодні я знаю історію цього законопроекту. Він свого часу був внесений у парламентську залу, але був відкликаний. Потім була створена група, експертна група, яка напрацьовувала, власне, цей новий чи оновлений законопроект. Я вам напомню, что вот в мае 2017 года в Украине была создана рабочая группа по разработке предложений изменений и дополнения Конституции Украины относительно автономной республики Крым. В его состав вошли народные депутаты с всех фракций, ведущие правоведы, юристы, а также представители Меджлиса крымско-татарского народа. И в апреле 2018 года рабочая группа завершила работу над поправками и приняла текст изменений и дополнения. Вот мы видим, что уже есть текст изменения и уже готовы внести. Поддержите ли вы? Я ще раз кажу, я мушу побачити цей текст, і я вважаю, що варто зробити парламентські слухання з цього питання, бо і мої колеги, напевно, не знають і достеменно не володіють даною інформацією. Якщо ми хочемо, щоб знайти 300 голосів, а це має проголосувати повна фракція в повному складі і ще декілька фракцій, нам потрібно попрацювати більш широко і більш глибоко з цим питанням, бо це важливе питання. Но вы обсуждаете национальную автономию в парламенте? Какие вот... Ні, я цього не чула ніколи. А я по не фракції? чула. Ні, таке питання не обговорювалось. Тому я кажу, що потрібно почати з слухань, прийти туди, добре почути тих експертів, і тих міжнародників, і тих правників, які розробляли. А не хотите ли вы инициировать? Давайте, нема проблем. Давайте послухаємо, мені було б дуже цікаво, я б хотіла, щоб це і транслювалося, і в Україні почули, а потім зробити декілька медіаплатформ, де обговорити це серед експертних кіл, дійти до регіонів, пояснити, і лише тоді можна буде говорити про схвалення такого документу. Как считаете, вот за каденцию Петра Алексеевича Порошенко эти изменения так и не были внесены. За каденцию Зеленского будет, зная о том, что вы в монобільшості, и собрать голоса не будет составлять такой большой проблемой, да, в вашей партии. Але їх знову ж таки буде недостатньо. Навіть якщо проголосують всі наші депутати, недостатньо буде голосів, тому що конституційна більшість там 300 голосів. Да, 226 первый раз нужно проголосовать, а потом 300.
Ну, есть европейская солидарность, которая... А чому тоді Петро Порошенко не проголосував в минулій каденції і не розробив цей законопроект і не довів до кінця? Якщо би він хотів, він напевно би це зробив, значить не хотів? У нас есть возможность и высказаться, и фракции Европейская солидарность касательно национальной территориальной автономии. Можете позвонить в любое время, либо написать нам в редакцию. И у нас уже есть телефонный звонок. Добрый вечер. Задавайте вопрос. Добрый вечер. Меня зовут Ольга, я сама крымчанка. Я хотела спросить у вашей гости, отметить, во-первых, что она сейчас апеллировала к тому, что люди якобы не понимают, что такое национальная автономия. Но я хочу ее еще больше огорчить, что у нас немногие люди вообще понимают, что Крым – это оккупированная территория. Недавно я общалась с некоторыми людьми по бытовым темам, и они мне предложили почтой отправить в Крым посылку. То есть абсолютно не понимая, что даже почтовой связи нету с оккупированными территориями. Но я насколько понимаю, что национальная автономия – это один из инструментов, который позволит продвигать освобождение Крыма. Поэтому здесь не стоит опираться на мнение людей, потому что люди, они вообще не вникают во многие вещи. Поэтому здесь просто нужно, я считаю, как вы вообще считаете, что насколько нужно опираться на мнение просто людей, потому что они не вникают во многие вещи. Спасибо огромное. Дякую за запитання, однак демократія так не працює. Ми всеціло маємо опиратися чи спиратися на думку людей. Якщо люди цього не розумітимуть, вони цього не схвалюватимуть, а відтак і політичний курс буде негативним з точки зору людей. І ми, звичайно, повинні робити інформуючи, роз'яснюючи, але передовсім, ще раз повторюсь, ми самі маємо зрозуміти, що таке є для нас національна автономія і чим вона буде після внесення змін до Конституції. Свого часу, як ви пам'ятаєте, президент Зеленський заявляв, що надання автономії кримським татарам – один із шляхів підтримки корінного народу Криму. А отже, політична воля президента Зеленського точно є. Тепер головне оці документально-формальні речі пройти, і я думаю, не буде жодних проблем. И у нас есть еще телефонный звонок. Добрый вечер. Представляйтесь и задавайте вопрос. Алло. Добрый вечер. Я тоже переселенец из Крыма. Говорите. Я хочу узнать, как будут относиться по строительству домов. Вот в Херсонской области Эрдоган сказал, что будет строить татарам. А простым переселенцам в Крым, у кого нет жилья, будут ли строить или нет жилье? Дякую за запитання, однак це питання треба адресувати пану Гусєву, очільнику Херсонської області. У них є програми розвитку. В даному випадку на Херсонську область є додаткова увага зосереджена щодо державного бюджету. Там справді є проекти програм щодо будівництва для переселенців. І я, якщо мені добре пам'яті відклалось, 130 мільйонів для переселенців закладено цьогоріч на, власне, таке будівництво. Але тут треба дивитися вже предметніше, скільки в Херсонській області, скільки в інших на такі речі закладено грошей. Дякую за запитання вам. Раз мы уже приблизились к Херсону, вот глава Меджлиса Рифат Чубаров анонсировал мирную такую ненасильственную акцию «Марш на Крым», которая состоится 3 мая. Как вы относитесь к такой инициативе? Рифат Чубаров є діючим політиком, він є відомим, він є один з лідерів кримсько-татарського народу, і якщо він вважає, і його колеги, і його соратники, що такий марш є, ну, по-перше, він має бути безпечний, я точно думаю, що це буде зроблено за допомогою і Нацполіції і так далі, аби не було жодних провокацій. Я передовсім переживаю за життя і здоров'я людей, бо ви ж знаєте, Російська Федерація агресивно може відповісти або в якийсь спосіб там намагатись дискредитувати, в якийсь спосіб принизити і так далі. Але якщо такий марш є такою демонстрацією спротиву мирного, ненасильницького, я його підтримую. Ви приймете участие в марші? 3 березня точно ні. 3 мая. 3 травня. Якщо буду мати можливість, так. Я напоминаю, у нас в гостях Ирина Верещук, народный депутат от фракции Европейская, Слуга народа, извиняюсь. Мы встретимся с вами через несколько секунд. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии?
Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Я напоминаю, что вы можете, зрители, слушать нас и на Facebook-странице, YouTube-страницах Крым Радио, Крым Реалия, и у вас есть шанс попасть к нам в эфир по телефону из Крыма 8 800 10 06 926, и жители материков Украины звоните 044 490 29 05. И у нас уже есть телефонный звонок. Добрый вечер, задавайте вопрос, представляйтесь. Добрый вечер. Вы меня слушаете? Мы вас слышим, говорите. Спасибо. Пани Верещук, я обращаюсь к вам как украинскому политику, имеющему определенный вес в Украине, что абсолютное большинство крымчан Россию считает не оккупантом, а освободителем от украинской оккупации. Это первый момент. Второй момент. Я вот целый час вас слушаю, и я понял, что вы блондинка. Паня, но не до такой же степени быть блондинкой. Спасибо огромное за ваш... Я так люблю, пане, коли немає що сказати, переходять на гендер. Ви знову ж підтвердили мою теорію. Не переходіть, будь ласка, блондинка я чи брюнетка, немає значення. Я українка, я громадянка України, і Крим – це Україна. А щодо вашої тези про те, що більшість кримчан вважає, що їх звільнили від української окупації, то я сподіваюся, ви не соціологічна служба і не можете підтвердити свої факти. Це ваше оціночне суб'єктивне судження. Я все-таки сподіваюся, що більшість кримчан розуміє і знає історію, і ніхто Крим не окуповував у 1954 році. Верніться, будь ласка, в анали, зараз в Гуглі можна дуже швидко знайти, як це відбувалося, і, будь ласка, в публічному просторі поважайте мене, себе, передовсім, тому що те, що ви говорите, чують люди. Дякую. И мы продолжаем. Ирина, вот в последнее время говорят о воде, о подаче воды в оккупированный Крым. Такие заявления звучали и от главы бюджетного комитета Верховной Рады, представитель вашей фракции Юрий Аристов. Также говорил и Давид Арахамий, глава фракции, да? Как вы считаете? Хотя Арахамий говорит, что это его было личное мнение, да? Но он же народный депутат и представляет народ в парламенте Украины. И монобильшесть. И монобильшесть. Как вообще такие вам заявления, они для чего звучат? Я думаю, що це не були заяви, це, якщо ви пам'ятаєте, в даному контексті з Давидом Арахамією була відповідь на питання Матвія Ганапольського. Тобто, дійсно, Давид не зорієнтувався, і питання звучало десь приблизно так. От якби можна було обміняти, так, на Донбасі мир і дати воду в Крим, десь приблизно, якщо узагальнюючи, ви б зробили це? І він каже, якщо б це зберегло життя людей, я вважаю, що така опція можлива до розгляду. Ваше мнення. Він мав на увазі саме гуманітарну складову і зовсім не подумав про формальну юридичну, про адміністративну, про політичну, а це неможливо. Неможливо ні з жодних сторін. І це заявив пан Данілов, секретар РНБО 25 лютого поточного року. Він сказав, що Україна не може постачати воду в окупований Крим до його деокупації. Крапка. И у нас есть телефонный звонок. Добрый вечер. Представляйте, задавайте вопрос. У нас в студии Ирина Верещук, народный депутат от «Слуги народа». Здравствуйте, меня зовут Максим, я из Севастополя, Любимовска. Вот, и у меня такой вопрос. А вообще украинцы и вы сами верите в то, что Крым вернется? Спасибо за вопрос. Дякую, це не питання віри, це питання часу. Повірте, ми не те, що віримо, ми просто це знаємо, тому що те, що є крадіжкою, те, що є зроблено всупереч законодавству і домовленостям, не тільки навіть двостороннім, це міжнародні домовленості. Повірте, жодна держава не втримає окуповану територію, жодна держава не зможе віками утримувати територію, якщо її не визнаватиме світова спільнота. Я не знаю в світовій практиці жодної держави, яка витримала тиск світової спільноти через санкції, через інші інструменти довше, ніж 20-30. Найдовше це був Радянський Союз і країни Балтики, як ви пам'ятаєте. І то не визнали ні США, ні інші держави вільного світу. І в кінцевому результаті все одно Балтика і решта країн стали вільними. Повірте, все на все свій час. И продолжая тему воды, кстати, Мустафа Джемилев,
депутат от Европейской солидарности, он сказал, что продажа воды в Крым – это нарушение санкций. Санкции продолжаются, и Трамп к годовщине аннексии Крыма продолжил еще на год санкции. Являются ли санкции ощутимыми для России? Что вам известно? Так, вони є дуже відчутними, є вже цілі звіти міжнародних експертів, які підраховують збитки Росії, які підраховують збитки від санкцій безпосередньо США, бо є різні пакети санкцій, так? Є секторальні, є індивідуальні, є персональні, ну і так далі. А отже, ті, що секторальні, вони дуже б'ють і відчутно б'ють. І я думаю, що з кожним роком все важче і важче, а такі події, наприклад, як сьогодні відбуваються в Сирії, коли потім падають котування на нафту і на інші вуглеводні, ми розуміємо, що теж не сприяють так міці Росії. І скільки б не демонструвати міць, її треба ще чимось підкріплювати. Я думаю, що санкції разом з часом і з геополітичною ситуацією зроблять свою справу. И возвращаясь, хотелось уточнить по поводу воды. Почему, вот, как вы считаете, почему от политиков звучат все-таки такие заявы по поводу доступа воды в Крым? Я не бачу тут жодної зради. Я думаю, тут просто непоінформованість і така, знаєте, як люди думають, простий розум. Знаєте, ну от що тут, давайте ми будемо продавати воду. Арістов є головою бюджетного комітету, поясню просто. І він уявляє собі... Он вообще хотів продавати. Так, от власне, продавати, бо він як людина з певним досвідом бізнесовим до того, коли прийти в політику, він мислить бізнесовими категоріями, що, мовляв, треба наповнювати бюджет, а якщо це можна зробити, то чому б це не використати? Ну, але потім йому швидко пояснили, що немає таких грошей, які б ми мали отримати, наприклад, за воду в Крим, втративши санкції, втративши і реноме, і репутацію, та й взагалі все. Тобто ми мали пояснити світовій спільноті, чому вони санкції продовжують, а ми їх скасовуємо. И вот продолжают санкции. С одной стороны, мы видим и просим поддержки европейских стран и соседних стран, но мы же видим, что в аннексированном Крыму не прекращается работа и работает бизнес украинского олигарха Фирташа. И не только Фирташа. И не только, Богатёх. и есть и Герега, да, который есть супермаркет в Симферополе и в Севастополе. Как быть тогда с санкциями в Украине? Получается, мы санкции Трампа мы ожидаем и ждем, а вот санкции со стороны Украины. І тут питання до 8-го скликання. А де ж закон про санкції? Ми то зараз його розробимо, і я впевнена, ми його приймемо. Він уже є напрацьований, і я думаю, що ми будемо послуговуватись тим законопроектом, який був напрацьований у 8-му скликанні. Однак питання, ну чому ж за 5 років не проголосувати закон про санкції, де було б чітко написано, хто може, хто не може, якщо не може, то чому, і які будуть реально відповідальність. А так у нас сьогодні СБУ щось там комусь там якісь санкції вводить, РНБО якісь санкції, люди потрапляють до списку, часто цим зловживають і так далі. Вже зробили з цього цілий тіньовий бізнес. А я вважаю, треба припиняти, голосувати закон про санкції і спокійно виходити з цього правового нігілізму, який на сьогодні панує в даній царині. А как вы относитесь к тому, что вот украинские СМИ в оккупированном Крыму уже невозможно посмотреть? Кодирование, да, вот о котором говорят. Негативно і підписала, і голосувала в парламенті за звернення до президента, щоб навести лад в даному випадку, тому що дійсно ми з водою вилили дитину. Ми дійсно дали можливість приватним провайдерам встановити певні обмеження, а тепер ми бачимо, наскільки страждає національна безпека. Так на шальки терезів що треба ставити? Національну безпеку, коли ми перебуваємо у міжнародному збройному конфлікті з Російською Федерацією, чи прибуток приватних провайдерів. Треба ж дивитись. Це питання не цього року стоїть. Воно стояло декілька років, але чомусь минулі роки нікому не піднімалась рука закодувати канали. А тепер хтось взяв це і зробив. А тепер треба це відмотати назад. Ви будете над цим працювати? Абсолютно. И у нас есть еще телефонный звонок. Добрый вечер, представляйтесь и задавайте вопрос. Добрий вечір. Пані Ірино, ми дискутуємо про Фірташа, який порушує санкції і так далі. Але ви знаєте, що в Симферополі спокійно собі працює Метро та Ашан. Це міжнародні такі торговельні фірми, і вони спокійно працюють, ніхто їм не заважає. Дякую.
Дякую, це справді проблема, і це справді треба вирішувати, звертаючись. Ну, ви розумієте, якщо доходить до того, що навіть Google Maps, такі речі, які, здавалось би, ніколи не могли б траплятись, наприклад, позначають Україну без Криму, і це потребує вже на 6-му році анексії додаткового роз'яснення, чому так, а не інакше. А що говорити про такі гіганти, які точно би мали знати, що вони порушують міжнародне законодавство. От вам, шановний пане, політика подвійних стандартів. От вам однією рукою санкції, а іншою торгуємо, тому що це вигідно. И у нас осталось 30 секунд. Хотелось один вопрос еще задать по поводу премьерства Тигипка. Говорят, что он, возможно, возглавит и либо станет новым премьер-министром. Что вам известно? И не смущает ли шельф его, так как он возглавлял в свое время штаб Януковича? Знаєте, мені головне, щоб людина була професіоналом, тому що всі щось десь очолювали, якщо мають досвід. І чи можна це назвати шейфом, незрозуміло. Спасибо вам. Сегодня у нас в гостях была депутат